Вівторок, 5 жовтня, майже 18:15 в українській столиці. Ми вже знаємо все про головні новини. Фура збила дітей на зебрі. Сталося це в Харкові. 14-річний підліток помер за життя його 12-річного товариша. Нині борються лікарі. Мільярд доларів за одну годину. Шестигодинний збій у роботі соцмереж обійшовся їхньому засновнику Марку Цукербергу в кругленьку суму. І перший український криголам прибув до Одеси. Джеймс Кларк Росс. Перейменують і відправлять на дослідження Антарктиди. І це не все, про що ми вам розповімо сьогодні. За крок від червоної зони. Стільки жертв від підступної хвороби в Україні, як завчора, не було вже 5 місяців. Біля лікарень утворилися затори із машин швидкої. Відсторонений від роботи спікер. За крісло не тримається, на відміну від багатьох. 240 депутатів вирішили на 2 дні спікера відсторонити від ведення сесії, а в четвер взагалі звільнити. І зупинили одного водія, а оштрафували іншого. Копи у Київській області повірили на слово п'яному кермувальнику і виписали 4 протоколи на ім'я зовсім невинної людини. Я вам не пред'явлю. Чого вам не пред'явлю? Тому що. Водій-порушник вигадав прізвище, яке виявилось реальним. Саме у зовсім непричетної до цієї історії людини суд відібрав права і оштрафував. Копи навіть не вибачились. Прийшло дійсно 3 постанови, що вони скасовані. Але я не додивився, що 130-та не скасована. Суд мене позбавив водійських прав на рік і штраф 17 тисяч. Вони мені сказали, що це не наша вина, а вина уже суду. Добрий вечір. Це спецкормить, тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Масштабна автотроща на трасі Київ-Чоп на Львівщині зіткнулись 5 автівок, серед яких фура. Одна людина загинула через аварію, трасу перекрили в обидва боки, що одразу спровокувало кількакілометрові затори. Доброго дня. Там аварія, ставайте, ставайте справа. На цих кадрах автівка, яка виїхала на зустрічну, а точніше те, що від неї лишилося, якої сили був удар, можна тільки уявити. Нею кермував 26-річний водій. Він, ймовірно, заснув, бо немає гальмівного шляху. Каже поліція, виїхав на зустрічну і лобом у лоб врізався у фуру. Після цього його, наче футбольний м'яч, відкинуло у свою смугу просто на мікроавтобус, а потім в інше авто. А далі почалася ланцюгова реакція. Загалом постраждало 5 машин. Водій легковика загинув одразу. Усі інші учасники ДТП вціліли. Розтрощені автівки вже повантажили на евакуатори і рух повністю відновили. Верховна Рада відсторонила голову парламенту Дмитра Разумкова від ведення 2 пленарних засідань парламенту. За це проголосувало 240 депутатів. Підтримували тимчасове звільнення Разумкова більшість фракції «Слуга народу», групи «За майбутнє» та «Довіра». Сам Разумков заявив, що не тримається за посади і може реалізувати обіцянки, які були оголошені в 19-му і без спікерського крісла. По суті, сьогодні була репетиція відставки Разумкова. За даними депутатів, звільнити з посади спікера хочуть вже цього четверга. Хоча за процедурою протягом 10 днів Рахункова палата та голова Верховної Ради мають відзвітувати про свою роботу. Проте у монобільшості не бачить перешкод, щоб прискорити процес відкликання спікера. У президентській фракції заявляє, що Разумков уже давно діє не як командний гравець, відтак йому знайшли заміну. У кріслі спікера «Слуги» бачать Руслана Стефанчука. Ще раз відповідаю, за крісло не тримаюсь, на відміну від багатьох. Якщо ми розглядаємо сьогодні питання, 10 днів припадають на непленарний тиждень. Да, наступного пленарного тижня цей срок спадає, і ми заходимо аж там в 19 число. Навіщо зволікати з таким важливим питанням і класти ще парламент ще на тиждень в невідому якусь ситуацію, політичну кризу? Надати гарантії, що «Північний потік-2» відповідає законодавству ЄС, просить німецький енергетичний регулятор у компанії, яка керує проектом. Зокрема, йдеться про недопущення монополії у використанні газогону. Дозвіл Німеччини необхідний, щоб запустити «Північний потік-2» в експлуатацію. Так, наприклад, Данія зі свого боку вже погодилася. Однак, загалом, процес узгодження може тривати до 10 місяців. Щоб прискорити європейську сертифікацію, «Газпром» вже створив в Європі штучний дефіцит газу і спровокував рекорди зростання цін. Сьогодні вони побили всі рекорди – 1400 доларів за 1000 кубів.
Втім, поки що «Північний потік-2» не експлуатується. Його почали заповнювати газом, але тільки в режимі тестування труб. Тим часом у США наполягають продовжити протидіяти газогону, а в разі, якщо Росія спробує ним маніпулювати, застосують санкції. Осколкові поранення дістав наш боєць сьогодні. Його вдалося евакуювати до шпиталю. Стан здоров'я, кажуть лікарі, задовільний. Окупанти обстріляли наші укріплення з гранатометів та стрілецької зброї. Наша розвідка повідомляє, що на тому боці постійно підвозять боєприпаси. Російські окупанти готуються до активізації атак уздовж усього фронту. Що таке контактні бої, добре знають українські бійці на Світлодарській дузі, бо відстані між укріпленнями мінімальні. І це змушує наших захисників до максимальної концентрації 24 години на добу. Репортаж Олександра Моторного. По-різному буває. Так коли можна кілька днів не перездержати магазини, так коли по кілька разів на день. Ці українські воїни геть не схильні аж надто драматизувати те, як нині розгортаються події на передовій. Але осередки білого диму, що здіймаються над лінією фронту в районі Світлодарської дуги, по кілька разів на день без слів обмальовують оперативну ситуацію на фронті. Роботали з стрілецької зброї, АГСом, РПГ накривали. Працюють добре, прицільно б'ють. Уламки, зібрані і складені у чималі кучугури, свідчать, стріляють окупанти, не шкодуючи боєкомплекту. Тут зібрали невеличкий музей, бачите, те, що прилітає сюди до наших хлопців на позиції. І, як кажуть на екскурсії, зверніть особливу увагу ось на оцей окремий експонат. Постріл від ручного протитанкового гранатомета і хвостовик від міни 82-го калібру. Кожен день щось нове. Часто таке буває, що вогик закидують. З безпілотів? Так. Їх сектор оборони у понад півкола, каже док, і це вимагає максимальної уваги. Спостереження перш за все. Так ми стоїмо, тільки діти так, і ото. Для атаки це 2 хвилини, і вони в окопі. Мізерні відстані до ворога спонукають не лише вдивлятися, а й уважно вслухатися у простір над передовою. Прислуховуюся, коли вітра немає, навіть чутно голоса. Чесне слово. Та майже перед кожною атакою вже встигли помітити наші військові, на позиціях окупантів настає суцільна тиша. Спочатку з пулемета почали крити, потім таке з автомати, потім пару приходив РПГ і АГСом накривали, то двері в бліндаж відкривалися, земля трусилася. Тошева у деталях, аби добре було зрозуміло навіть далеко у тилу, описує останній ворожий обстріл. Каже, одкровенням дії ворога не стали, але визнає, гаряче було. Тож хлопці просто добре виконали свою роботу. Ну, коли вже накривають конкретно, вже, тому що треба давати відповідь, бо якщо не давати відповіді, вони нас тут просто розвалять і все. Ми просто придушили вогонь противника. У розташуванні минулося без втрат. Після переконливої відповіді ворог принишк. Втім, хлопці певні, це лише до настання сутінків. Тож вартові щойно переспорядили магазини, мерщій стали до оптики. З передової на Донеччині Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2. Поліцію викликали, але злочину копи не відвернули. У мережі з'явилося ще одне відео з місця вбивства поліцейського у Чернігові. На ньому видно, як у сутичку між групою підлітків та двома поліцейськими втручається наряд патрульних, який приїхав на виклик. У присутності правоохоронців у формі обидві сторони конфлікту продовжують з'ясовувати стосунки. Це саме те місце, де одного з поліцейських в цивільному згодом знайшли мертвим. Це сталося в ніч проти суботи. У смертельному побитті поліцейського Артура Єрохіна підозрюють 4. Троє з них неповнолітні. Всіх взято під варту на 2 місяці. Зі слідством співпрацює лише один із них. Мотиви та ініціаторів бійки ще встановлюють. Також досі не оприлюднено, скільки загалом викликів патрульних було на місці цього інциденту і чому вони не запобігли злочину. Десятюк на одного! До кого? Де сотрудник поліції? Виїжджало декілька нарядів патрульної поліції. З приводу надання правової оцінки їх діям – це повноваження ДБР. І вони, наскільки мені відомо, цим займаються. З нашої сторони призначено службове розслідування, в ході якого буде перевірено повноту виконання ними службових обов'язків. У Харкові померла дитина, яку напередодні збила вантажівка. Аварія сталася на нерегульованому пішохідному переході. Хлопці перебігали дорогу по зебрі, аж раптом на них налетіла багатотонна фура. Кермувальник хоч і почав гальмувати, але зупинитися вчасно не зміг. Обох потерпілих забрали до лікарні. Врятувати 14-річного підлітка не вдалося. Другий травмований, 12-річний школяр, залишається в реанімації в тяжкому стані.
Він дістав важку травму голови, забої внутрішніх органів і численні переломи. Поки що лікарі утримуються від прогнозів. Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження і затримала 33-річного водія фури. Йому загрожує 8 років за ґратами. Чоловік каже, не встиг просто відреагувати. Спільно розказати, як так сталося. Які нас від фури почали їхати, і вони тут на перешкоді почали бігти. Стояли, почали бігти. І він їх ще протягнув, що аж кросівки у малыша відлетіли, метрів на 10 на встречці лежали. Поломані вони всі були. Новий коронавірусний удар минулої доби в Україні від ускладнень хвороби померло 317 людей. Востаннє таку кількість смертей, пов'язаних із ковідом, фіксували 5 місяців тому. Різко зросло число нових хворих минулої доби. Їх виявили вдвічі більше, ніж напередодні, майже 10 тисяч. Шпиталізації знадобилося майже 2 тисячам інфікованих. Закарпаття, Рівненщина, Херсонщина, Запоріжжя та Харківщина швидко заповнюють коронавірусні стаціонари. Окрім цих областей, Житомирщина, Буковина та Сумщина відповідають показникам вже помаранчевої зони, а Львів опинився на порозі червоної зони. У лікарні швидкої допомоги зафіксували антирекорд кількості шпиталізованих з початку пандемії. 81 пацієнт за добу. З них лише одна людина вакцинована. Ця світлина, де черга швидких зібралась біля ізолятора з хворими на коронавірус, облетіла соцмережі. Востаннє такі черги були у квітні. В Україні хочуть посилити відповідальність за підробку ковід-сертифікатів та ПЛР-тестів. Законопроект вже затвердили на рівні уряду та передали на розгляд до Верховної Ради. За фактом підробки цих документів нас поліція відкрила майже 500 кримінальних проваджень. Маємо і перше рішення суду. Лікар із Дніпропетровщини мусить сплатити 34 тисячі гривень штрафу. Окрім того, його на рік позбавляють права працювати за фахом. Цифровий документ підробити неможливо. Липовий ковід-сертифікат у систему охорони здоров'я потрапляє лише тоді, коли лікар свідомо вносить дані про вакцинацію, якої не було. Найчастіше підробляє саме паперове свідоцтво про вакцинацію. На ньому має бути інформація про вакцину, яку вводять дата, підпис лікаря та печатка медзакладу. Але, як правило, і підпис, і печатка виявляються липовими. За фальшивий ковід-сертифікат ділки правлять від 2 до 15 тисяч гривень. Люди, які порушують закон, вони можуть бути притягнені до відповідальності, починаючи від штрафних санкцій і закінчуючи до 8 років позбавлення волі. Міністерство охорони здоров'я вже звернулося до місцевих рад, які є власниками закладів охорони здоров'я, щодо відсторонення від займання посадових обов'язків керівників закладів охорони здоров'я, по яких відкриті кримінальні провадження по цих закладах за фактами підробки документів. 100 євро за зроблену вакцину кожному пенсіонеру пропонує Міністерство соцзахисту та праці Литви. Там вже розробили відповідну постанову. Виплати можуть отримати громадяни, яким за 75 років. Щоправда, не після кожної дози, а лише один раз. Крім того, треба встигнути до 1 грудня серед вікової групи 75+. У Литві щеплені вже 76% людей. Невдале оновлення. Так адміністрація Фейсбуку назвала причину глобального збою у роботі соцмереж. Він став наймасштабнішим в історії. Не спрацювало як сам Фейсбук, так і Інстаграм та месенджер WhatsApp. Про збій повідомили десятки мільйонів користувачів у США, Європі та Азії. Нині сервіси знову доступні. Зупинення роботи Фейсбуку знизило вартість його акцій, які напередодні і так впали після інтерв'ю колишньої працівниці, та заявила, що Фейсбук ставить прибуток вище, ніж безпеку своїх користувачів. І ось тепер падіння акцій зменшило статки засновника соцмережі Марка Цукерберга на майже 7 мільярдів доларів. А на одному із хакерських форумів з'явилися дані 1,5 мільярда користувачів Фейсбуку. Війна в інтернеті. Судова тяганина між офіцером українських збройних сил Анатолієм Штефаном та ніби українською блогеркою розпочалася. А все почалося з відео, де дівчина на місці розстрілів Небесної Сотні під час Революції Гідності фліртувала із російським колегою. Він запропонував таку собі вікторину привабливих країн, а блогерці треба було вибрати між Україною та Росією. Дівчина, не вагаючись, віддала свій голос за країну-агресорку. Полковник ЗСУ присоромив непатріотичну поведінку дівчини в інтернеті. Вона ж подала в суд. Сьогодні до суду потрапив і зустрічний позов уже від українського офіцера. Деталі у сюжеті. Дивимось. Скандал розпочався з провокаційного відео української дівчини із російським блогером. Росія чи Україна? Росія.
Місце дійства – Майдан Незалежності, серце Революції Гідності. Такий реверанс у бік країни-агресорки обурив офіцера Збройних сил Анатолія Штефана. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці і попросив купити затятій фанатці Росії квиток до Москви. Я їй, як публічній особі, задав питання, що це таке. Чому в Києві, чому на Майдані Незалежності, чому у нас 7 років війна і чому Росія? У відповідь блогерка Таїсія Маламан публікує відео у соцмережах. У ньому скаржиться на погрози після публікації Анатолія Штефана і зізнається, що у відео лише відповідала на питання, в якому обирала одну із запропонованих країн. Логіка була слідуючою. Із двох стран вибрати найбільш цікаву для путешествий. Я вибрала Росію. Потім відеоблогерки почало відверто нагадувати найгірші штампи російської пропаганди. Та ж лексика, ті ж аргументи. Офіцер Генштабу Вооружених сил України воює з мирним населенням, точніше з тіктокерами. Але початкове скандальне відео із вибором Росії блогерка видаляє. Анатолій Штефан же отримує позов. Дівчина вимагає в нього відшкодувати моральну компенсацію, а також, аби він вибілив її репутацію. Вона позивається і хоче сказати, що це сфальсифіковане відео і фейкове відео. Але вони самі ж його це відео і видалили в цій мережі, коли піднявся гвалт такий на всю Україну. Анатолій Штефан подає зустрічний позов щодо захисту честі та гідності. Його підтримують у Збройних силах України. Проти нашого побратима, полковника Анатолія Штефана, ведеться кампанія, яка є частиною гібридної війни Росії проти нашої країни. Зустрічний позов Штефана суд прийняв на сьогоднішньому засіданні. Сама Таїсія Маламан на камеру говорити відмовилась. Суд закінчився чим? Вам дозволяли до себе підходити. Дякую. Тим часом адвокатами блогерки стали відверто про російські сили в Україні. Пані Таїсія і підтримала одна з політичних сил. Зі своїм крилом, я не буду називати цю політичну силу, їх бігборди зараз висять повністю по всій Україні. І вони хочуть, щоб Україна була не Україною, а якоюсь страною Малоросією. Але ми це не дамо їм зробити. Поки що справа блогерки проти офіцера Збройних сил лише набирає обертів. Наступне засідання має відбутись вже за місяць, у листопаді. Рамі Лініки, Валерій Ситюк, Спецкор. 2+2. Турецькі байрактари працюють на українське військо. Під час навчань безпілотник зафіксував влучання зенітної ракети в повітряну мішень. Під час тактичних навчань наших армійців з підрозділу протиповітряної оборони ударний безпілотник «Байрактар» відстежував польоти зенітних набоїв. Його ціллю також були і малі безпілотники. Саме такі нині активно використовують бойовики на Донбасі задля стеження за нашими армійцями. Тож на навчаннях Збройні сили відпрацьовували реальні бойові стрільби по повітряних мішенях, використовуючи систему «Байрактар». Нагадаю, з 2018 року 6 таких безпілотників є вже на озброєнні українського війська. Торік у Міноборони вирішили закупити ще з півсотні таких дронів. Унікальність цих літальних апаратів – велика тривалість роботи і здатність піднімати вантаж вагою понад півсотні кілограмів. Крім того, ці системи можуть виражати цілі високоточними ракетами. Їх використовували у боях в Нагірному Карабасі та Лівії, що дало суттєву перевагу над військами, які підтримував тоді Кремль. Позбавили водійського посвідчення, коли міцно спав удома. І це не анекдот, а реальний випадок, котрий трапився на Київщині із п'яним водієм, який, не маючи при собі документів, вигадав прізвище і ім'я ось цього чоловіка. А поліцейські просто повірили і виписали на невинну людину з таким прізвищем аж 4 адмінпротоколи. Докладніше у матеріалі Віталія Фанасієнка. 25-й кілометр траси Київ-Харків. Сині «Жигулі» петляють на чималій швидкості із увімкненими поворотами. Копи сідають на хвіст і вимагають водія зупинитися. Стаєм справа, стаєм справа! Далі відбувається історія, яка потягне на справжній детектив. На відео з бодікамер поліцейських видно водія, і він видається явно нетверезим. Дивна поведінка, плутане мовлення, суперечки з копами та відмова показувати документи. Передавіть посвідчення водія, реєстраційні документи. Вон? Да. Маєте? Ні, звісно, я вам не пред'явлю. Чого вам не пред'явлю? Тому що. Назвіться тоді. Що значить назвіться? Прізвище, ім'я, по батькові.
Одинокий Ярослав. Ярослав згодом виявиться Романом. Не хочете машину забрати? Забрати. Нема, посвідчення. А де посвідчення? Ну, а як ваше прізвище ім'я по батьку? Андрій Роман Анатолійович. А це і є реальний Андрієв Роман, який ні сном, ні духом не знав, що поки він спав удома, його позбавляють водійського посвідчення за 130 статтею «Керування у нетверезому стані». І інспектор сказав, що він склав це все з слів того випившого водія, хоча це є неправда. Я запитання давав, чого ви його не забрали в райвідділок. Чого ви особу не встановили? Просто повіривши на слово п'яному водієві, зрештою «Жигулі» повантажили на евакуатор, а інспектора навішав аж 4 протоколи, але на реального Романа. Чоловікові приписали штраф у 17 тисяч гривень та позбавили прав. Для професійного водія це справжня катастрофа. Без роботи я не їздив десь місяців два. Бо мені рекомендація була мого адвоката. І ще на самому початку у райвідділку Борисполя Роману сказали, що виникла прикра помилка і усі протоколи скасують. А оскаржувати позбавлення прав не треба. Все це зробить юрист від поліції. Прийшло дійсно 3 постанови, що вони скасовані. Але я не додивився, що 130-та не скасована. 19 червня мені приходить письмо заказне. Я читаю, що суд мене позбавив водійських прав на рік і штраф 17 тисяч. І мені вже прийшлося нанімати адвоката. Вони мені сказали, що це не наша вина, а вина вже суду. От. А суд мене не визивав. Нині Роман все ж частково добився правди. Через апеляційний суд йому вдалося скасувати штраф та повернути водійське посвідчення. Але недбалість поліцейських, які змусили його витрачати на адвокатів і час, і гроші, та сидіти 2 місяці без роботи, вважає злочином. Втім, поліцейські, які, не розібравшись, покарали невинну людину, за словами самого Романа, навіть не вибачилися. Прокоментувати спецкору цей прикрий інцидент бориспільська поліція не відмовилася, але за 2 тижні очікування так цього і не зробила. Віталій Афанасьєнко, Андрій Хлус, спецкор 2+2. У 90 років у космос зірка серіалу «Зоряний шлях» Вільям Шетнер, який зіграв роль капітана Кірка, летить як космічний турист та український криголам. Нарешті прийшов у порт приписки Одеса. Не перемикайтесь, далі ведеться. Точки у повній бойовій. Зброя є одною з найпотужнішою в Україні. На межі з тимчасово окупованим Кримом українські артилеристи вийшли на бойові позиції. Криголам вже під українським прапором, але ще з британською назвою. Це такий фактично невеликий плавучий інститут. Дослідницьке судно «Джеймс Кларк Рос», куплене у Великобританії, зайшло в Одеський порт. Захищатися від військової агресії Китаю готується на Тайвані, а чим саме, покажуть вже в неділю на параді до Дня своєї незалежності. У Пекіні суверенітет Тайваню не визнають і напередодні свята для залякування щодня надсилають десятки китайських винищувачів до берегів острова. Втім, влада Тайваню переконує, що тримає ситуацію під контролем і зможе дати відсіч, раптом Китай перейде до воєнних дій. Боєголовка вагою 0,5 тонни, дальністю ураження 120 кілометрів. Пускові установка «Точка У» переведені в бойовий стан. На кордоні з тимчасово загарбаним Кримом військові Збройних сил України відточували свою майстерність вражати ціль у глибокому тилу ворога. Поки що це лише тренування, але вояки запевняють, готові будь-якої миті стати до бою. Тему продовжить Маргарита Потапова. Потужна зброя на кордоні з окупованим Кримом. Точка У – наймогутніший ракетний комплекс, який має наша армія. Його бойові розрахунки складаються з 4 бійців, кожен з яких має виконати своє завдання швидко і точно. Вдале маскування, професійність водія-механіка і злагодженість усієї команди. Від цього залежить життя військових та успіх поставленого завдання. Начальнику обслуги покладається досить велика відповідальність за готовність обслуги пускової установки до виконання бойових завдань. По роботі до москіту готовий.
Боєголовка вагою майже півтони, здатна знищити все в радіусі 7 гектарів. Модернізована точка У має менше відхилення від заданої точки удару порівняно з радянськими зразками, а апаратура дозволяє воювати тактичному комплексу цілком автономно. Від кожного номера обслуги залежить кінечний результат. Як від механіка, водія, так і закінчуючи, напевно, командиром дивізіону в цілому. 43, 44, 55, 64. Умовний противник намагається висадити повітряні та морські десанти. Перед зміною стартових позицій наноситься удари по аеродромам противника щодо унеможливлення ударів противника по нашим військам. Здійснити марш за наказом, зайняти вогневі позиції та відпрацювати точне наведення на цілі. Ці навички до автоматизму відточують екіпажі точки У. Екіпаж ракети має врахувати безліч чинників. Погодні умови, ймовірне відхилення і особливості ракетного комплексу, кажуть військові. Дані навчання потрібні для того, щоб відточувати свій вишкіл та майстерність, щоб у будь-яку мить обслуга пускової установки була готова до виконання бойового завдання. В екіпажах точки У серед механіків-кулеметників є і жінки-військовослужбовці. Вікторія служить разом зі своїм чоловіком і готова будь-якої миті натиснути на кнопку пуск. Я одна нічого не зроблю, але коли ми всі разом, ми зможемо перемогти ворога. Маргарита Потапова, спецкор 2+2. У 90-х в космос. Зірка культового серіалу «Зоряний шлях» Вільям Шетнер, який зіграв роль капітана Кірка, готується до космічного туризму. В політ він вирушить вже наступного тижня разом ще з трьома членами екіпажу на кораблі компанії Blue Origin. За запуском та польотом усі охочі зможуть стежити у прямому ефірі. Шетнер стане найстарішою людиною історії, яка побувала в космосі. Свій криголам з'явився в Україні. Дослідне судно «Джеймс Кларк Росс» під українським прапором пришвартувалося в Одеському порту. 100-метровий велетень раніше працював у дослідницькому флоті Великої Британії, а у серпні цього року наш антарктичний центр викупив його за 5 мільйонів доларів. Де працюватиме єдиний український криголам? Сергій Осадчук знає. Біля Одеського морозвокзалу свого часу швартувалося чимало кораблів та суден різного типу. Однак справжній криголам цей берег приймає вперше. Для України це історична подія, оскільки вона ще ніколи не мала власного судна льодового типу. Саме цей криголам у 1996 році доправив першу українську антарктичну експедицію на колишню британську станцію «Фарадей», яка згодом стала українською і названа «Академік Вернадський». Українські полярники там проводять глибокі дослідження з біології, метеорології, океанографії, вивчають вплив холоду на організм людини та зміни магнітного поля Землі і проблеми озонових дір. Окрім того, за цей час на Вернадському відкрили кілька нових видів тварин і рослин. Тепер прапор України майорить і над криголамом «Джеймс Кларк Росс». За 5 мільйонів доларів його купували не для того, аби у прямому розумінні ламати лід, а щоб проводити наукові дослідження у Світовому океані. Бо судно фактично унікальна платформа, яка пристосована для цього. І може працювати у будь-яких умовах, навіть в акваторії, вкритій льодом. Для порівняння, останній взагалі рейс українського науково-дослідного судна за межами Чорного моря відбувався у 2001-2002 роках. От, власне, антарктична зима 2001-2002. Тобто рівно 20 років ми, можна сказати, сушили весла на березі. Протягом останніх 30 років цей криголам виконував роль світової дослідницької платформи для біологічних, океанографічних та геофізичних досліджень. Їх продовжать тепер уже українські науковці. Зможуть на рівних співпрацювати зі своїми колегами з інших країн. Судна з такими можливостями поки українських науковців, в принципі, ще не діставалося. Для розуміння, на ньому є пристосування для відбору зразків з глибини до 8 кілометрів. Це робить для нас доступними приблизно 90% дна Світового океану. На ньому кілька лабораторій. Воно бере одночасно на борт до 50 науковців. Тобто це такий фактично невеликий плавучий інститут. Науковці стверджують, відтепер Україна стає повноцінним учасником океанічних досліджень. А там, зокрема, базуються і запаси корисних копалин. Але поки що криголам чекає ґрунтовний техогляд. Потім йому дадуть нову українську назву і він повернеться в океан. Це може статися вже до кінця цього року. Сергій Осадчук, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+2.